45 законодавчих актів регламентують надання пільг громадянам різних категорій. Що ж до пільг на проїзд в громадському транспорті, то з 1 червня відбулися деякі зміни. Багато людей скаржаться, що їх відмовляються везти безкоштовно, хоча вони мають на це право. Основна причина – перевізники погано поінформовані щодо нових вимог, адже деякі категорії пільговиків за одним законом втратили право на безоплатний проїзд, а за іншим знову отримали. До речі, державна субвенція, за рахунок якої і забезпечується пільговий проїзд, не зменшилась. Та й щодо розподілу цих коштів скоро можуть відбутися зміни. Уряд налаштований на те, щоб перейти на так звану монетизацію пільг, тобто людина отримує кошти замість пільг і потім уже витрачає їх за власним розсудом, чи на проїзд, чи на харчування, чи на інші якісь речі. Право пільгового проїзду в міському та міжміському транспорті, як і раніше, мають учасники бойових дій, інваліди війни, потерпілі внаслідок Чорнобильської аварії першої-другої категорії та діти-інваліди внаслідок цієї аварії. Відтепер безкоштовно їздити лише в міському транспорті загального користування, окрім таксі і метрополітену, можуть пенсіонери, інваліди всіх груп, діти з багатодітних сімей. Таке ж право мають інваліди військової служби, батьки, вдови загиблих або померлих військовослужбовців, дружини чи чоловіки тих військових, які зникли безвісти під час проходження служби, їхні неповнолітні діти. Зміни чекають і на інші категорії. Інвалід першої-другої групи, діти-інваліди та особа, яка супроводжує інваліда першої групи або дитину. Закон про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні. Тобто на підставі цього закону дана категорія громадян має право користуватися пільговим проїздом в транспорті. Ветеран військової служби, ветеран органів внутрішніх справ, ветеран державної пожежної охорони, ветеран державної служби спеціального зв'язку, ветеран служби цивільного захисту, ветеран державної кримінально-виконавчої служби, ветеран податкової міліції, закон України про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ і деяких інших осіб та їх соціальний захист. Якщо ви маєте право на безоплатний проїзд, але водій відмовляє вам у цьому, не бійтеся шукати справедливості. На подібні заяви, виявляється, досить швидко реагують. Начальник управління промисловості, транспорту та зв'язку облдержадміністрації Сергій Меженний наводить приклади. Був у нас один випадок, я не буду називати прізвище, я думаю, що може громадянка, яка зверталась до нас і не хоче цього. Але ми десь години півтори-дві працювали то з автостанціями, об'єднанням автостанцій, то з департаментом, щоб узгодити, чи ця категорія потрапляє під пільгове перевезення. І дійсно дійшли до висновку, що потрапляє. Вона поїхала до себе додому, вона з Чернігівського району. З 1 липня цього року набуває чинності новий порядок надання пільг на сплату комунальних послуг. Деякі категорії отримуватимуть її за старими нормами. Учасники бойових дій, інваліди бойових дій, чорнобильці першої-другої категорії, інваліди першої групи і ветерани служби в органах внутрішніх справ і ветерани служби військової. Усіх інших пільговиків чекають зміни. Вони матимуть право на пільгу, яка надаватиметься на півроку, якщо середньомісячний дохід на одного члена родини за останні 6 місяців не перевищував 1710 гривень. Через півроку, якщо не звернутися знову, її відмінять, а не будуть продовжувати надавати автоматично.